Юлія, давайте спробуємо з вами зіграти. От мені навіть цікаво, Давайте. наскільки швидко закінчиться цей наш з вами поєдинок. Такої охоти так мати. Все, гра закінчилась? Да. Дякую, було дуже приємно. Поєдинок був недовгим, і Юлія з легкістю мене розгромила. Це моя робота. Зрозумів. Минулого тижня вона змагалася зі значно серйознішими суперниками на престижному міжнародному турнірі. Було багато учасників, где-то около 500. Я попала в началі в топ-25, отобралась в фінал. 9 турів по швейцарській системі. Ну і от цей турнір я виграла. За плечима в Юлії десятки перемог на турнірах по всьому світу. 22-річна гросмейстерка каже, увага до цього виду спорту останнім часом неабияк зросла. І причина цьому досить нетривіальна. Усе через надпопулярний серіал. Chess isn't always competitive. Chess can also be. Ферзевий гамбіт став найрейтинговішим на популярному і в Україні стримінговому сервісі Netflix. За перші 28 днів після прем'єри його подивилися понад 62 мільйони разів. Одноіменний роман, за яким зняли серіал, увійшов до списку бестселерів за версією The New York Times, а пошуковий запит «Як грати в шахи» зріс до найвищих за багато років показників. Ні, мені взагалі подобався. Ну, конечно, вот шахматная составляющая там, ну так. Главная героиня, она когда играет, не видно вообще, вот, чтобы она именно думала за доской, как вот думают обычно шахматистки, вот как-то сосредотачивается. Но так история вся, как бы она, ну, действительно приближена к шахматам, приближена к турнирам. Серіал розповідає про американську шахістку Бет Гармон, яка у дитинстві виявила талант до шахів. Вона з роками відточує професійні навички та в результаті перемагає росіянина Василя Боргова на чемпіонаті світу в Москві. Персонаж Бет Гармон вигаданий, але прототипом героїні могла б залюбки стати Юлія. Вона так само, як і Бет Гармон у серіалі, перемогла на масштабному турнірі в Москві минулоріч. У мене там всі суперниці були росіянки, і вдалося набрати 8,5 з 9, і там з великим отривом зайняти перше місце. Ну там як-то от взагалі все сложилось. До речі, у ферзовому гамбіті, саме у вирішальному турнірі в Москві, не обійшлося без впливу українців. У серіалі для вирішального поєдинку взяли за основу реальну шахову партію українського гросмейстера Василя Іванчука з американським шахістом Патріком Вольфом, яка відбулася у 1993 році. Легендарному українському шахісту навіть пропонували зіграти роль найзапеклішого суперника головної героїні. Мені написали на мейл, що от є така пропозиція зіграти роль Боргова. Тоді написав, ну от що ви конкретно пропонуєте? Тобто я повинен більш-менш знати обсяг роботи. Десь пройшло, може, тиждень між тим, як я отримав лист і відповів на нього. І вони відповіли, що перепрошую, ми вже знайшли іншого актора на ту роль. Ну, добре, ну, нема питань. Навіть без участі у зйомках наших шахістів чи акторів, українці неабияк захопилися серіалом. Протягом кількох місяців він був на перших щаблях в українських трендах переглядів на сервісі. Поки глядачі захоплювалися вигаданою історією, вітчизняні гросмейстерки впевнено йдуть уперед у реальному житті. Цікаво, що на останньому міжнародному турнірі з шахів для жінок, на якому Юлія здобула перемогу, з-поміж майже 500 учасниць, одразу три українки увійшли до фіналу, обійшовши азербайджанок, болгарок та росіянок. Юрій Пугач, Олексій Іванченков, 5-й канал.